Ремонт доріг та будівництво каналізаційної мережі – міські пріоритети Хуста цього року. Наразі зроблено вже чимало, однак ще більше попереду. Серед найпотужніших центральних автошляхів міста залишилась одна – Львівська, котра вже на шляху перетворення. Адже тут триває реконструкція. Щодо інших бічних вулиць, то одні у черзі на оновлення дорожнього покриття, окремі ж відремонтовані. Я би дуже хотів, щоб ми мали хороше вуличне покриття, хороші вулиці, бо це скращує наше місто і це буде більш привабливим ще наше місто для туристів, для гостей і для просто хустян, які по тим вулицям ходять. Тому мені сьогодні приємно констатувати той факт, що за останній період часу ми відремонтували деякі вулиці. Ну, це насамперед повністю заасфальтована вулиця Тимка. Це повністю у нас заасфальтована вулиця Терешкової. Завершили асфальтування вулиці Гойди. До слова, вулиця Гойди капітально відремонтована частково, а це від Чайковського до вулиці Зоряна. Тут облаштовані тротуари. Загальна вартість ремонту дещо більше 1 300 000. На Німецькій теж дорожне покриття відремонтовано капітально – це 1 754 000. Вулиця Тимка обійшлася у 685 тисяч гривень, а Терешкова – майже 300 тисяч. Добрянського вартує 1,5 мільйона. Вулиця Дружба – це дорога разом з тротуарами понад 6. Чижмаря – 850 тисяч. Ще би дуже хотілося, якщо нам дозволять погодні умови, зробити вулицю Київську, вулицю Пилипа Орлика і вулицю Тимирязєва. Крім того, цього року продовжили оновлення тротуарів на Волошина. Наразі ж кипить робота поблизу стадіону на вулиці Борканюка. Тут стартували і вкладення бордюрів. Щодо джерел фінансування дорожнього ремонту, то їх кілька. Однак в основному це державний та місцеві бюджети. Місцеве населення реагує схвально, однак є ті, хто ставиться скептично. Коли влаштовували асфальт, люди до 11 годин ночі, до 23 години не спали, всі дивились, це як-не-як історичний момент. Звичайно, трошки критикують, тому що зимою, в дощ, різні є перипетії, тобто є різні питання. Кожен і висловлює свою думку, але це я і їм пояснював, і ми розуміємо, що це не наші питання, це питання підрядника. Якщо підрядник береться за виконання даних робіт, він відповідально несе відповідальність відповідно. Якщо не береться, значить він не несе відповідальність. В даному випадку підрядник бере на себе відповідальність, що асфальт буде. Передувала дорожня реконструкція, заміна усіх комунікацій, в тому числі будівництво каналізаційної мережі, бо подекуди вона взагалі відсутня. Останнім часом ситуацію у цьому напрямку теж вдалося значно покращити, каже міський голова. Наразі ж попередньо розпочати продовжують. Відтак нові каналізаційні труби з'явили ще на кількох вулицях. Міністерство екології за допомогою Валерія Лунченка, народного депутата, ми отримали в цьому році 10 мільйонів 220 тисяч гривень на проведення каналізаційних сітей в нашому місті. Адже за останні багато років питання каналізації в нас залишалося відкритим, і ми це не могли робити. І як ви пам'ятаєте, я обіцяв своїм хустянам і зараз повторю свою обіцянку, що ми повинні ставити і класти асфальт тільки там, де в нас є вода, каналізація, кабелі. І дорожне покриття – це вже остання фаза, яка має завершити ту чи іншу вулицю у нашому місті. Так, цього року на Короткій збудували спочатку каналізаційну мережу, а потім встелили новеньке асфальтне покриття, якого, до речі, теж тут ніколи не було. Сьогодні ми маємо можливість бачити вдалу співпрацю органів місцевого самоврядування і громади, депутатів в цілому, незалежно від політичних вподобань. У нас навіть є такі вулиці, що повністю проведення всієї каналізації було протягом 2-3 днів. Тобто всі люди підключались майже 100%, вони розуміють, що це інвестиція дітей, внуків. Тому що більшість, ви знаєте, більшість людей в нас використовує воду з колодязів. І ці ями фекальні, які в них були, септики викопані, вони змішувалися з колодязями. Вони розуміли, що це рано чи пізно приведе до біди. Вулиця Коротка увійшла до спільного проєкту, куди увійшли ще дві вулиці – Вітрова і Гайова. На них вже теж прокладені каналізаційні труби. Загальна кошторисна вартість проєкту – понад 2 мільйони гривень. До речі, Гайова вже теж заасфальтована, а Вітрова – у процесі. Є вулиці, які там давно, а є вулиці, яким у 1955 році була прорізана, наприклад, вулиця Київська. І вона ніколи не мала ні каналізації, а ніколи не мала ні асфальту, ні жодного ніякого покриття. Тобто, звичайно, всі раді, всі
щасливі, що в такому тяжкому часі, як Україна перебуває тепер, все рівно щось в місті Хуст робиться, розвивається. Не стоїмо на місці, і міська влада чує. Чує нас, чує депутата, чує громаду, бо фактично депутат – це є голос народу. Якщо правильно донести бажання людей, то міська влада, звичайно, відреагує. Якщо ні, то все залежить від громади. Ще одне є прохання, звичайно, до громади. Інколи громада пасивна. Чим більше вона не мовчить, чим більше вона якісь дає поради, ініціативу проявляє, тим скоріше можна зробити певний фронт роботи. Тож Київська також готова до встелення дорожнього покриття. Тут вже є каналізація, обійшлась вона у 1 мільйон гривень. А от на вулиці Гетьмана Пилипа Орлика робота по каналізуванню ще кипить. Коштує ця каналізація майже 2 мільйони гривень. Цьогоріч відкоригували проект каналізування на вулиці Тимирязєва загальною вартістю близько 2 мільйони гривень. Однак і це ще не все. Дуже складно у нас іде процес по каналізуванню. Це вулиця Суворова і вулиця Тичини, тому що проєктом передбачено копання траншей порядка до 4,5 метрів. Це додаткові щити, це додаткові ускладнення. Погода зараз досить сировата, і докопатися до такої глибини дуже-дуже складно. В день ми проходимо від 10 до 15 метрів, це надзвичайно мало. По іншим вулицям ми за одну добу могли пройти 30-40 метрів. Мова йде про вулицю Суворову, однак її завершать до кінця року, якщо дозволять погодні умови. Дорожне покриття на ній встелять вже року наступного. До слова, загальна кошторисна вартість проєкту з будівництва каналізаційної мережі по Суворова і Тичині – більше 5 мільйонів. На сьогоднішній день ми маємо по Міністерству екології 4 мільйони 100 тисяч. Решту ми будемо з бюджету міста дофінансовувати, тому дуже серйозна сума. Але живуть хустяни, живуть люди, молоді сім'ї, це потрібно робити, бо майбутнє за каналізуванням, щоб потім, коли вже буде асфальтування, щоб люди могли мати і фекальну, і лівньову каналізацію, всі послуги комунальні, які ми повинні предоставити. Варто зауважити, що всі вищезгадані проекти мають два джерела фінансування. Окрім державного бюджету, залучені кошти із місцевого. Сьогодні це понад 10 мільйонів фінансує держава і близько 2,5 мільйонів – місто. Щодо під'єднання дворогосподарств до центральної каналізаційної мережі, то тут люди витрачають власний грошовий ресурс.